Уже офіційно зазначають, що Новопавлівський напрямок, він на цей час є найбільш інтенсивним. Розкажіть, яка ситуація наразі, тому що в залежності від точки ми бачимо, що деінде нашим захисникам вдається вибивати противника. Як ви це бачите на місці? Доброго ранку, студія. Доброго ранку, телеглядачі. Ми з побратимами Легіона Свобода дійсно знаходимося на Авдіївському і Мар'їнському напрямку. Ворог зараз збирає кулак, щоб прорвати Мар'їнку і вийти на Вугледар і трохи доставити нам неприємності на цьому напрямку. Але зараз він б'ється як риба об кригу, і тому наша арта і наша піхота докладає всіх зусиль, щоб зруйнувати всі їхні плани. Ми бачимо дуже часто у мережі, ось як відео, яке тільки що було на екрані, про те, що ворог атакує не піхоту, піхотою також, але багато застосовує техніки. По кілька одиниць їде, а наша артилерія і дрони накривають. Розкажіть, наскільки часто такі атаки відбуваються і де найбільше на Мар'їнському напрямку? Дивіться, вони як і м'ясні штурми влаштовують, тобто без підтримки бронетехніки, так і з бронетехнікою, тобто спереду йде 2-3 танчики, за ними їхні БМП, які також підриваються або на наших мінах, або нашою артою, або так само паляться нашими побратимами з підрозділів БПЛА, за що їм велике дякую. Щодо Мар'їнки, вище там дещо в районі Красногорівки, ми бачимо, що дійсно нашим захисникам, ну судячи з карти, вдалося відкинути ворога. Чи є у вас інформація щодо цієї операції, як вона відбувалася? Так, вона відбувалася саме так, як я розповідав. Їхали спереді, попереду два танки, ззаді їхав десант на 5 БМП, яким вдалося, на жаль, прорвати лінію оборони. Але потім їх накрили наша артилерія, і частина відійшла від Красногорівки, частина закріпилася, але потім дякую побратимам з 3-ї штурмової бригади, які дуже якісно відпрацювали і вибили звідти орків, так сказати. Відправили їх на концерт до Кобзона на найкращі місця. Щодо Новомихайлівки, зараз так само бачимо, що і туди ворог колонами суне. Розкажіть про якусь стратегічну мету, чому важливий цей населений пункт? Він нібито невеликий, але там є водойми. Можливо, вони там хочуть закріпитися, їм буде легше. Саме так, для того, щоб закріпитися і далі розвивати свої успіхи на наступних ділянках фронту. Тому стратегічно важливо зараз утримати наші позиції. І далі вже по можливості відбивати своє. А які ресурси ворог зараз зосередив на цій ділянці фронту? Авдіївка так само залишається дуже активною в контексті накопичення ворога. Там офіційно близько 50 тисяч, які було на початку їхньої наступальної операції. А дещо нижче по карті, саме в районі Новомихайлівки і Мар'їнки. Що там з ресурсом противника? Зараз дуже активізувалися розвідувальні їхні дрони. І так само дуже активізувалася крупнокаліберна артилерія. Тобто вони щоранку і щовечора добре прострілюють ці всі райони. По руху їхньої піхоти, тобто штурми так само як були, вони не припинялися. Вони чергуються як просто піхота наступає, так і піхота з бронетехнікою. Для того, щоб наші глядачі більш наглядно, напевно, зрозуміли, розкажіть, будь ласка, як минула сьогоднішня ніч і ранок, як розпочався в контексті натиску ворога? Сьогоднішня ніч була, як завжди, доволі інтенсивною. Тобто вони переміщаються посадками на свої позиції. Також працювала артилерія по нашим позиціям. Тобто зараз як така йде війна дронів і артилерії. Піхота допомагає нам в цьому всьому.
Запитую військових, які до нас вмикаються щодо артилерії, тому що все більше розмови про те, що ситуація з артилерією у нас покращилася. І от ви теж сказали, що ви зустрічно по ворогу працюєте артилерією. З боєприпасами в нас стало краще. Є чим бити по ворогу? Так, є чим бити, тобто відповідаємо їм достойно. Але як скажу, як командир міномета, БК буде завжди мало, тому що хочеться насипати побільше. А чи багато ворог зосереджує ближче до лінії бойового зіткнення саме накопичення? Мається на увазі і снаряди, і так само їхня техніка, чи вони ховають і намагаються ховати далі від лінії бойового зіткнення, аби не бути ураженим, тому що розуміємо, що наші пташки теж залітати можуть дуже далеко. Так, вони зараз вже стають більш обережніші і більш розумніші, хитріші, я б сказав би, навіть так. Тому дістати їх трохи важче, але тобто працює наша розвідка, наші птички, працює контрбатарейна наша система, тому вдається вистежувати їх і так само ліквідовувати.